Вийти на замовників убивства Георгія Гонгадзе можуть уже цієї осені. На це сподівається представниця Мирослави Гонгадзе Валентина Теличенко. Каже, в Генпрокуратуру повернулася група слідчих, які вели справу з 2005 року. І під керівництвом слідчого Андрія Ткачука встановили і затримали в липні 2009-го убивцю Олексія Пукача. Йому вже винесено вирок – довічне ув'язнення. Але присуд не набув чинності. Триває апеляційний розгляд. Журналіст Георгій Гонгадзе зник 16 вересня 2000 року. У листопаді в лісі під Києвом знайшли тіло без голови. За висновками експертів, це могло бути тіло Георгія. Справу розслідують уже 15 років. Зараз це вже, так би мовити, останній період, коли ми можемо реалістично сподіватися на те, що розслідування дасть результати. Тому що чим далі від 2000 року, тим складніше щось знайти. Хоча я не виключаю, що десь за кілька років відтепер, то тут, то там можуть з'являтися якісь спогади. Зараз чи не остання нагода для слідчих органів визначитися, можна встановити замовників чи не можна встановити замовників.